У ногу із наукою та новітніми технологіями сьогодні намагається йти католицька церква. Вихід у світ книги під назвою «Твійте з Богом» голландського священника отця Мішеля Ремері – цьому доказ. Презентацію роботи в Україні автор розпочав із Закарпаття, а саме в Ужгородській греко-католицькій богословській академії. Отець Мішель, який є священником, служить біля Амстердама в Нідерландах, збирав на парафії молодь, і молодь з ним спілкувалася була саме через цю соціальну мережу, через Твіттер. Здавали різні питання. Тобто, розуміємо, що в Європі є досить така важка ситуація молоді в церкві, молоді, яка самовизначає себе як християнином. Сама книга побудована на запитаннях молодих людей через популярну соціальну мережу Twitter. Теми запитань різні, починаючи від тлумачення Біблії, закінчуючи думкою церкви щодо одностатевих шлюбів. На них отець Мішель намагався лаконічно відповідати, адже правило соціальної мережі – обсяг не більше 140 символів. Таким чином, переписка з багатьма людьми вилилась в цілу книгу. Під час презентації автор намагався пояснити присутнім, чому сьогодні це потрібно робити саме таким чином через соціальні мережі. У Нідерландах дуже поширена соціальна мережа Facebook. В США перше місце займає Twitter. І в них можна прогледіти певні відмінності. Однак в кожній соціальній мережі є щось спільне. Про все, що відбувається в світі, сьогодні ми практично дізнаємось саме з них. І це дуже важлива складова у сьогоднішньому спілкуванні молоді майже всього світу. Усі питання і відповіді на них автор намагався вмістити в 4 розділи – про Бога, про церкву, про стосунки людини з Богом та про життя. Загалом у книзі відображено 200 твітів разом із ілюстраціями. На думку владики Ніла, вона повинна допомогти закарпатським священникам греко-католицької єпархії у спілкуванні та залученні молоді до церкви. Для нас є дуже цікавий цей його досвід. Тому що так чи інакше, але Європа є дуже близька до нас, і ми вже бачимо, що те повітря з Європи приходить і до нас, на Україну. І тому це є такий ділення власним досвідом, можливо, наші священники, які переважно є молоді, священники нашої єпархії переважно 30-літнього віку або трошки більше, і всі вони теж постійно, мабуть, добре знають ці соцмережі. Тому для нас це є такий певний виклик, що чи зможемо ми так працювати. Книга «Твіти з Богом» також видана українською мовою. Кожен охочий матиме нагоду придбати її в церковних крамницях.